Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі радіоканала «Київ 98 FM». В ефірі передача «Поезія Київміста». І на початку я хотів би дати деяку інформацію, що відбувалося з літературними зустрічами в місті Києві на минулому тижні. А відбувалося дещо цікаве. 9 числа, в п'ятницю, відбувся фінал поетичних дуелів, які відбуваються і проходять в моді «Art & Wine», де зустрічались Коля Кулініч, Юрко Космино, Сергій Прилуцький та Юрко Острокань. Переможцем став Коля Кулініч, а 10 числа в суботу в Купідоні, звісно, була перша кава. Переможцем став Олег Коцарєв. І там я чув вірш пана Олекси Долгульова про гончара. Довгий вірш. Дивний, кумедний. Я хотів його прочитати сьогодні вам, але зранку, в неділю, натрапив на переклад Тадея Коробовича, польського перекладача, який перекладає наших сучасних українських поетів, на вірш Олекси Долгульова у виконанні Тадея Коробовича, і вирішив саме його вам і прочитати. Отже, став помічати, як з мого вуха несе перегнилими трубами заводськими, скислими в жовчі закеханого молока грудного з-під тютюнової стружки. Дерево перед носом падає, завалюючи горизонт, переводить мене в прямокутник між трьох ліхтарів посинілих і чмокає в лоба за всі недоїдені руки на пальцях. Старий світ болотом давиться, новий тінню п'ятки засохлі лоскоче, і шию ріже, наносячи мітки на труби заводів. Олексій Долгульов. Кому цікаво слухати сучасну поезію? Будь ласка, ласкаво прошу вас в суботу на першу каву. І протягом тижня в галереї Моді Art & Wine відбувається багато цікавих літературних заходів. Поетичні дуелі, літературні вечори, а також клуб «Бувальщина», на якому збираються люди, і в результаті створюються сценарії. І от сьогодні у мене гість, який сценарист, письменник, прозаїк. І, що цікаво для нашої передачі особливо, це, звісно, поет-песенник або співаний поет, я би так назвав це. Адже, шановні друзі, у мене в студії Симур Гласенко. Добрий вечір. Доброго вечора. Коротенька інформація. Симур – український сучасний письменник, сценарист та бард, як я вже зазначав. Симур є автором та виконавцем пісень в бардівському стилі та в жанрі співаної поезії. Ще раз вітаю. Доброго вечора. Співана поезія. Це такий жанр, який у нас довгий тривалий час називали шансоном. З французького слова «le chanson», «chanson», «la chanson», не пам'ятаю. Це пісня. Правильно ж? Так. Хто приходить зараз слухати співану поезію? Ну, я думаю, це люди, які в першу чергу цінують в піснях чесність, які хочуть бачити справжнього виконавця, а не ту модель, яка створена маркетологами, продюсерами і так далі. Тоді питання, а в чому справжність, відмінність оцієї справжності між бардом і, наприклад, поп-виконавцем або рок-виконавцем? Ну, в тому, що, це знову ж таки на мій погляд, що бард не, давайте так, підемо, значить, бардівська музика, вона не популярна, і це її великий плюс.
популярність позбавляє її прокрустового ложа. Я можу, бард може сказати в піснях те, що не дозволяє сказати, що не можна за якимись рамками, за форматом, форматами, да? так, сказати в популярній пісні. Це, ну, на поверхні лежить навіть там якісь часові проміжки, якісь такі, не часові, не проміжки, а часові рамки, значить, структуровано, щоб воно було, там, заспів, приспів, заспів, потанцювали, фінал, і так далі, і так далі. Ну, і популярна музика, вона має бути зручною, тому що вона не буде, якщо вона буде незручною, вона не буде популярною. А бардівська музика позбавлена цього всього, і через то вона є чесною. Бард може, ну, співець вулиць, співець села, співець природи, співець провінцій, ну, як хто з якого соціуму вийшов, тому і це абсолютно свобода. І я думаю, що люди небагаточислені люди, але ті, які дійсно туди приходять, вони йдуть за правдою у піснях, вони йдуть за щирістю і, як я вже сказав, за чесністю. Перед ними не зірка, перед ними не артист. А перед ними звичайна людина. Звичайна людина, яка знає, дай Бог, 5 акордів, і це вже для бардівської пісні, в принципі, досить, тому що, скажімо так, музика, ну, інтергравісімус, да, вона, як перекладається, старший серед головних, але не головна. Типу, все ж таки це, ну, це поезія, це ідея в пісні, це посил, це мета, яку хоче бард сказати. І якщо, ну, це завжди чесно, завжди, можливо, десь незручно, неформатно. Ось що для мене таке співана поезія і бардівська музика. Я знаю, я хотів додати, що от є два нюанси. Коли ви кажете шансон, в переважній більшості слухачів і глядачів, це зразу виникає шансон російського штибу. Однозначно. Я не дарма сьогодні сказав від французької, тому що у мене це Шарль Азнавур, наприклад. Та. А для багатьох це Бутирка, до прикладу. Ну, як все там перекручено. Або, так. Ось. А співана поезія – це щось таке, типу, знаєте, в актових залах в школі, ванільне, неприкольне, і які ледве-ледве там висижуєш, там, ну, якось там приведуть, і він там щось таке співає, яке не попадає нікуди. Тому це така якась, ну, штука, яка є, і не треба з нею боротися. Ну, є, то є. Але насправді це дуже чистий, дуже глибокий і дуже потрібний жанр. Дуже потрібний жанр. Якщо він дуже потрібний, то давайте цю потребу розвивати і послухаємо, яку композицію запропонуєте. Ну, якщо ми так уже перейшли з потреби, до прикладу, я не можу так перейти на ти чи на ви ми спілкуємось. Та на ти, давай. На ти. Да. Да. Якщо ми перейшли до потреби, ось в мене був концерт, ви знаєте, 10-го, здається, числа, і я виконував там пісні київського циклу. Це ті пісні, які я написав під час, після повномасштабного вторгнення, коли я був один в Києві, в порожньому Києві, без сім'ї, без родини, абсолютно це все переживав. І я писав якісь нотатки прозові, але також і виходили пісні. І ми зустрілися на першу Пасху воєнну з моїми друзями в київській квартирі, все по класику, по класиці. Ми курили, пили вино, і я співаю їм ці пісні. Прийшов рік, і я їх 10 числа виконав також на концерті, і до мене підійшли мої друзі і сказали: Сашко, знаєш, класно, що вони є, тому що це фіксований час, це фіксована емоція і фіксовані відчуття. І ми, типу, їх як слухаємо, ми розуміємо, перше, що нічого не змінилося, що треба триматися далі, і друге, ми повертаємось туди, переживаємо знову ці емоційні стани, і це ніколи не зітреться. Ось вам і справжність, і потрібність бардівської пісні. Ну, а з нашого боку ми зафіксуємо буквально і цю композицію, тож... Композиція називається «Чоботар». Я її написав, коли гуляв Кирилівською вулицею в порожньому Києві серед розбомблених там місць. І мене вразило, стояв вагончик чоботаря в абсолютно порожньому місці, під розбомбленим будинком, в ньому горіло світло. І працював чоботар. І він працював. І я такий думаю, ось що таке незламний дух, ось що таке відданість своєму ремеслу. І, ну, ми не переможні, раз ми так. І я написав, я знав тоді, що я напишу про нього пісню, і я про нього написав. Тож пісня «Чоботар» присвячується
воєнному Києву, скажімо так, і моєму відчуттю в ньому. Лишився в порожньому Києві, наче син коло хворих батьків, і вагончик його на Кирилівській під ракетами чудом вцілів. Не напишуть про нього таблоїди, інтерв'ю не візьме газетяр, не герой він військової повісті, а простенький собі чоботар. Він про зраду постів не дописував і зі зброєю фото не мав, а тихенько собі щось наспівував, як потерті підошви латав. Він військовим не став аналітиком, при своєму лишився, як завжди, ніж закрійний, обценьки та викрутки, швайка, кантики, голки й нитки. Шиїть чоботарю нам чоботи, шиїш ти блети і шиїш карбани, бо ще треба ходити дорогами, що розчистяться після війни. Бо ще треба ходити дорогами, що розчистяться після війни. Жовте світло в майстерні не гаситься, чоботар, видно, шиє всю ніч. З-під столиці вже орки забралися, але Харків ще досі горить. Та лелеки вернулись із вирію, і так само кияни вернуть, і до нього прийдуть на Кирилівську, де новеньке взуття зберуть. Шиш шоботарю нам чоботи, шиш ти блети і шиш карабани, бо ще треба ходити дорогами, що розчистяться після війни. Бо ще треба ходити дорогами, що розчистяться після війни. Гарна пісня. Дякую. Ну, от як про чоботаря не згадають в газетах, як ти співаєш, да? Так, в принципі ж, і не згадають про тебе, якщо ти не будеш поширювати свою пісні, і свою творчість, пісенну принаймні. Ти взагалі знаєш свою цільову аудиторію, щось робиш для того, щоб поширювати це? Ні. І нічого не роблю. Що... Ну, якщо... це об'ємлююча відповідь. Ні. Я не знаю свою цільову аудиторію, я нею, мене, я її ніколи не створюю для себе, і що в прозі, що в сценарії, ну, в сценарії лукавлю, сценарій, там є моменти. Що в прозі, що в музиці, я ніколи не пишу персонально для когось, за рідким виключенням, там, якщо це пісня посвята, або ну, пісня, так, та, так. Так далі. І... Якщо ну, популяризація, ну я да, слухай, закінчу. Ну, да. Да, це я завжди співаю і пишу те, що приходить. Даруйте за пафос. Окей, але ж до тебе приходять люди на концерт. От ти виступав в Купідоні, підтримував херсонців, да. Як міг підтримував. Ну, да. Прийшли люди. Mm. Там, я знаю, були твої прихильники, так. І просто люди. Ну, да. До тебе приходять люди, правда, на концерти? Ну так, приходять. В кількості там. Невеликий. В якійсь кількості. Ну, я бачу на твоєму каналі, там є, скільки там, 2-3 тисячі точно я бачив. То набирається потроху, так. Да. Ти так, десь перемагав, здається, також в пісенному конкурсі. Так, так, там, да, щось. Там. Тобто приходять, ти знаєш їхній, наприклад, віковий цензор? Ну, от. Ой, та вони різні, і це прикольно. Типу, від молоді і до, ну, до людей поважного віку. Угу. Надзвичайно широкий спектр, і це теж є плюс великої бардівської пісні. Розумієте, в чому великий... Ми да, будемо повертатися. Да. В тому, що бардівська пісня, вона звужує дистанцію. Не, взагалі між немає... Між слухачем... Та, ага.
Це недаремно це називають її ще так кухонною лірикою. Та? Це пісні, коли там трошечки підпив, трошечки покурив, на якась ностальгія, і ти на кухні сідаєш, ти не включиш при всій повазі ну, якусь таку голосну там таку музику і так далі. Як під настрій, звичайно, так, якщо так, це так. Не танці. Та? І ти захочеться живого слова, спілкування, і ти беруть люди в руки, що беруть? Гітару. І вона звужує оцей відстань між слухачем і виконавцем, і саме це робить її надзвичайно широкою. Хоч вона, і я ж знову ж таки, не багаточислена ця аудиторія, але вона вишукана, і вона не кількістю бере, а своєю якістю. От. А що я роблю для своєї популяризації? Ну, це я просто записую вдома на свою доморощену студію свої пісні в середній якості і викладаю на свій YouTube-канал. Ну, мною просто помічено, що поети, і в даному випадку бард, створюють, і майже нічого не роблять для того, щоб поширювати свою творчість. Ні, я вважаю, що творчість – це не, даруйте за такий, може, грубе порівняння, це не шкарпетки на базарі. Творчість не можна пропихати, творчість не можна змушувати слухати, творчість потрібно відкривати. Ось, і нехай воно буде схоже на якийсь діамант чи золотий злиток, який лежить на дні річки, чим на, і щоб його дістати, треба туди пірнути, пошукати, задуматись, чим віхоть соломи, який всім видно, він просто собі пливе, і ти що хочеш, ти з ним зробиш. А я якось переживу. Хто твої музичні кумири? Кого ти слухаєш? Або кого, хто надихав тебе на те, щоб почати займатися бардівською піснею? О, дивіться, ну, напевно, ну, це вже ви скажете, чи це буде парадоксальна річ, чи ні. Це українська народна пісня. Фольклор? Так. Український фольклор? Так. Українська народна пісня, вона мене, ну, мене батько дуже фольклорист, угу. Він співає класно. У нас там є, у мене батько голова мисливського товариства в районі, і ми кожного року збираємося, мисливці збираються на відкриття полювання. То вони беруть з собою рушниці, а я беру з собою гітару. Тому що я не стріляю, я не люблю. От, і в нас такі, ну, це вже, ну, 20 років так триває. З війною, звісно, це все припинилось. І я з малку ну, чув, ці всі там збираються, співають народні пісні. Народні, або ті пісні, які вже стали народними. І вони, і вони якраз шансон не співали біля костру? Ні. Ні, такого не було ніколи. Ну, там таких пісень, якби, ну, це українські народні пісні такі. Я ж кажу, або такі, ну, чиїгось авторства, але вже які стали, пішли там в народ і так далі. І це було моїм джерелом. Я до цих пір слухаю українські народні пісні. У мене в машині українські народні пісні різного штибу і акапельного, і аранжурованого під Ямаху, типу гурту «Експрес» цього нашого емігрантського. А є у тебе якісь пісні, от українські народні, які ти точно знаєш, оця пісня змусила мене, наприклад, створити цю пісню, або цей текст, або такий настрій я отримав від того прослуховування народної пісні, пропустив через себе, і ось маю композицію таку. Що прям так надихнуло, таку привести алюзію? Ну, напевно, ні, напевно, це завжди якась трансформація. Завжди трансформація, тому що я, ну, трошечки додаю від себе завжди трохи. Покажеш трансформацію ще? Ну, добре, давайте, можливо, я виконую пісню на історичний мотив, і, можливо, вона свого колись теж може стати народною, вона має назву «Кармелюк». Присвячується вона ватажку Подільського повстання Кармелюку. Гей, гуляє Кармалюк, топче буйне зілля, його гайдамацький дух визрів на Поділлі. Стали брати на Борню, їх з'єднала сила, що вражею кровею запеклась на вилах. Ой, а чий жупан плаває в болоті, видно вже дізналась шляхта, як гуде голота. Над яром пливе туман, випраний росою, а подільський отаман смерть жене косою. Запалали палаци, аж жовтіє небо, нам крім вільної землі нічого не треба, нам крім вільної землі нічого не треба. Ой, а що за пан, та й висить на дубі, видно вже
Видно, ці варіяцькі герці шляхтичам не любі. Припрошую. Нічого. Похилилася верба, стогне вся долина, бо везуть Кармалюка в кам'яну торбину. Хоч стріляй, хоч не стріляй, буде він втікати, зась нащадка козака в кайдани скувати. Ой, біда, біда, віють вітри буйні, знов москальські рекрутики пошилися в дурні. Ой, біда, біда, віють вітри буйні, знову царські рекрутики пошилися в дурні. Гірко плачуть пуцвіринки, батьку сиди вдома, мати рве білу хустинку, не пуска з порогу. З важким серцем отаман діток пригортає, та й ображені родині так відповідає. Хто, коли не я, стане з ворогами, як не відбороним волю, помремо рабами. Хто, коли не я, стане з ворогами, як не відбороним волю, помремо рабами. З неба падають зірки, та й сіються в поле, а сільські вояки об'єднались горем. З ними батько отаман каже про відвагу, як розсіється туман, здобудемо славу. Як розсіється туман, здобудемо славу. Ось вам срібло й злато, беріть та й діліте, а не стане кармана, просто пам'яніте. Ось вам срібло й злато, беріть та й діліте, а не стане кармана, просто пам'яніте. Як не стане кармана, просто пам'яніте. Клас. Дякую. Треба зазначити, що Симор, як я вже згадував, він займається не тільки пісенною поезією, а і прозою, і сценаріями. У тебе ж три романи. Так. І останній? «Дім чистого світла». У мене є. Є, знаєш, є низка оповідань. Так. Яким чином ти, вже будучи письменником, фактично. Так. Тебе ж заслуги є навіть, як у письменника. Та якісь є там, да, трохи щось. Як ти додумався почати писати сценарії для кіно? Від зворотнього пішов. Я завжди хотів писати. Пишу з самого дитинства. Тобто це не раптове якесь включення. Це я, напевно, почав писати ще до того, як почав читати. Тобто це не... не наслідковий зв'язок. Uh-huh. Типу, багато читаєш і думаєш такий, ну, треба собі щось написати. Ні, я складав чогось історії, звідкись воно в мене. Я думаю, що це від бажання впорядкувати хаос навколо себе. Коли тебе не влаштовує реальність навколо тебе, то і в тебе є творча ця жилка, скажімо так. Не будемо вважати там такі слова, як талант, да. От, і ти просто починаєш його впорядковувати різними способами, художніми, візуальними, музичними. От. Ну, і я почав складати історії. У мене є татуювання, до прикладу. Uh-huh. Це Снігур. Uh-huh. Це мій перший літературний герой. Я пам'ятаю себе в ліжку зимою. Тоді була гарна зима, коли я був малим, були гарні зими, було багато снігу і були великі морози. І я в подвір'ї в себе, в батьківському, на Горіховій, побачив першого єдиного в світі, в моєму житті, до прикладу, Снігура. Я більше їх і не бачив в живому. І я тоді, так мене захопила його здатність опиратися морозу, типу, і він такий мужньо сидів, так грудку надув. Mm-hmm. Я про нього написав оповідання. Це мені, типу, там 6-7, я не знаю, скільки мені там років. Воно залишилось? Та ні, звичайно, але я його пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я його, ну, як я його фантазую. Оцей образ Снігура, який вперто опирається морозу і, типу, не падає з гілки, не замерзає. От він, ну, я в нього, його, коротше, грів внутрішній вогонь, по-моєму, тоді. От. От, я писав, потім так багато, ну, написав три романи до першого, до виданого, написав три. Але нікуди їх не показував, вони до сих пір там десь лежать. Виписували. Не хочеться порадагувати їх? Ні, не хочу. Вони готові?
Ну, якби, да, але вони, ну, вони виконали свою місію, вони мене вивели, ну, на інший рівень, все, ну, навіщо? У мене, дякувати Богу, ще є плани на нові матеріали. Я працював юристом, пішов відучився на юриста, працював юристом, а творчість сиділа, типу, сиділа, душила, я писав. А як можна поєднувати роботу юриста і творчість? Адже, я так розумію, юрист – це систематизація всього, а творчість, вона… Ну, яка систематизація? Ну, це парадоксально і раціонально, але це можливо. І це дуже такі якісь взаємовигідні процеси, але це складно. Ну, коротше, ну, реально це складно. Юриспруденція мене навчила працювати з великим обсягом матеріалу. От це великий плюс. Ну, і плюс я людей вивчив, тому що в судах ти бачиш там... різні характери, коротше кажучи. І потім я видав перший роман «Фабрику», це я ще працював юристом. Потім видав другий роман «Нуар по-українськи». І я розумію, що, бляха, мені хочеться писати. І я не, ну, якби воно, типу, мені мішає вже, це заважає. Слухай, вибач, перебуваю. Я не пам'ятаю, «Фабрика» чи «Нуар по-українськи» в тебе увійшов, зайняв якесь місце? «Фабрика». В десятку. «Фабрика», так. Да. Да. На форуму видавців. Та. Ну, це заслуга видавництва «Смолоскип», чи, напевно. Ну, вони точно оцінили ж не дарма це. От, і, коротше кажучи, я вже швиденько докажу, що я розумію, що я хочу творити, хочу писати і не хочу займатися більше цими всякими штуками. Але література, ну, комусь вдається заробити. Мені не вдається до цих пір заробляти літературою. І тут, якби, випадково друзі з Києва мені дзвонять і кажуть, ти не хочеш попробувати себе в сценаріях? Я кажу, ну, я люблю кіно, я реально люблю кіно. Я ще після школи хотів бути режисером, вчитися, але, ну, так склалось, не пішов. Я кажу, да я, ну, та. Вони кажуть, там стільки платять. Я такий, опа, ну, значить, ну, в принципі, можна спробувати, так. Я там самоосвіта зайняла багато часу, там скупив літературу, почитав, потім поїхав в Київ, відучився, тут проводили на базі СТБ, були семінари американських сценаристів, я в них відучився теж там, не пам'ятаю скільки, 2-3 місяці. І засів за свій перший сценарій серіалу. У мене вже були, ну, типу, такі, значить, намітки, але це мав бути роман, «Схованки» називався. Але я думаю, такий, блін, ну, тут є, якби, потенціал для кіно. І я, використовуючи вже отримані знання, пишу там сценарій першої серії. І випадково так складається, що в Києві оголошується конкурс на сценарій найбільшим продакшеном в Східній Європі «FilmUA». Я в Фейсбуці побачив. Я такий, о, думаю, я спробую. Я поїхав туди, коротше, на цей пітчинг з Житомира, виграв його зі своїми схованками. Це ти про схованки говориш? Да. А от я з приводу схованок дивився, що там в Вікіпедії написано, що це була ідея твоя взагалі схованки. Так. Не просто... Так. Та я ж розповідаю, це все моє, ну, від початку до кінця, від ідеї до сценарія. От, я його виграв, і мені продюсери зробили пропозицію укласти контракт і написати для них, ну, серіал. Я кажу, ок, я в той час, ну, в той же день, здається, ну, коротше кажучи, звільняюсь з роботи і присвячую себе написанню «Схованок». І далі все так пішло. Яка зараз ситуація з кіно, з кіноіндустрією? Ну, така, в принципі, як всій країні, якби, ну. Ти не знаєш, знімають, не знімають кіно? Знімають, ну, реально люди знімають, і це велика, ну, це ж чоботарі тільки в кіно, ти розумієш? Та, 100%. Реально. Всі оці чоботарі твої, да, хто робить свою справу, да. І вони знімають, знаходять гроші, знаходять можливості під тривогами, там, коротше кажучи, ну, і ось там серіал відзняли, там, «Я Надія» називається, знайомий мій Тарасов Денис відзняв, молодці, там, новий канал. Я в Фейсбуці бачу, бо якось так зв'язки повтрачалися трохи, щось там знімають, і це круто дуже. Слухай, ось моя думка, що в наших сценаріях недолугі діалоги. Ага. От що ти можеш сказати на цю тему? Ну, я можу сказати, що я номінований на європейську премію Script Awards за «Схованки». А я не. парирував. Але тут не до тебе запит, а взагалі, як до сценариста, що ти думаєш на цю тему? Ну, це ж, ви ж розумієте, це спекулятивне питання. Ну, що значить погані? Ну, давайте, ну, конкретно. Не погані, не цікаві діалоги. Називайте конкретне кіно. Ну, не можна так. Перше, можна образити людину. Угу.
Ми зараз кажемо, та, всі погані діалоги. Це неправда. Ну, це логічна похибка. Ну, так ходять там розхожі думки. Ну, як, коротше, немає сценаристів в Україні. От ну, така теж типу, немає сценарної школи. Тут, скоріше, ні, так. Ні, так, і школи, там нічого немає, коротше. Але немає сценаристів. От ходять і розказують, немає сценаристів. Хоча, ну, кіно знімається, ну, як нема? Ну, теж логічна похибка. Є. Якби їх не було б кіно. Це ж логічно. Ну, правильно. Ну, от. Коли говорять, що нема кіно, то мається на увазі, ну, що беруть кошти, не знімають, або знімають погано, або знімають, потім кладуть на полицю. Таке теж є. Ну, звісно. Таке теж є. Але це, ну, це, ну, якби, такі випадки є, але це не... Ну, як сказати, це не стандарт, ну, є і інші випадки, є, виходять прекрасні фільми. От, давай так, 3 чи 5 останніх українських фільмів, які ти можеш назвати, які класні, на твою думку? Три, напевно, це забагато буде. Ну, я ж буду казати як фахівець. Так. А для глядачкого, для глядачів так. Це може бути більше. Я вважаю, що це, ну, однозначно, Мирослав Слабошпицький «Племя». Я вважаю, що це, даруйте, забув ім'я, Ладигін, «Дике Ладі, поле», так, за романом, я дуже люблю я це. Я вчора кіно. Його дивився, чомусь, я вирішив кіно. Передивитися, да, воно непогане, дуже класне непогане. Кіно, да. Я там не порівнюю його з романом, але в ньому є багато світла, в нього є сон, в нього є гумор, ну коротше, я його три рази вже передив. Знято, класно знято, цікаво, да. Ну, класний Горбунов в цьому пастирі, ну коротше, класне кіно, ти, ну, знаєте, я така людина, я не пірнаю глибоко, я не люблю там такі оці інтелектуальні дуже такі. Я люблю кіно, які показують по телебаченню. Я хочу писати таке кіно, і я люблю таке кіно, тому що воно, це кіно мене зробило. Воно має бути грамотним, але воно має бути доступним. Я правильно розумію, що кіно – це теж мистецтво, до якого треба пірнути, дістати, його не треба популяризувати? Ні. Ні-ні-ні, це інша справа. Кіно – це мистецтво безспірно, але це і бізнес. Розумієте? Ну, а музика – це не бізнес? Бардівська? Ну, ні. Ну, не знаю, якщо просто воно немає того бізнесу, то немає індустрії просто. Ну, можливо, я лукавлю, якби я став популярним і мені платили там по 10 тисяч баксів за корпоратив, то, ну, можливо, я зараз би якусь іншу філософію сповідував. Ось, але... Ну, кіно – це мистецтво плюс бізнес. Тому що, чому бізнес? Тому що воно дороге. Ну, дуже дороге кіно. Ну, так. І для того, щоб воно існувало, ці гроші треба відбивати. Ну, так. На меценатстві довго там не протягнеш. Тому така, недаремно називають його головним мистецтвом 21-го, ну, нового часу. Тому це таке поєднання мистецтва, бізнесу, і через то туди залучається дуже багато людей. І я коли на початку сказав про сценарій, що там є свої особливості, тобто ти вже скований цим всім, ну, у тебе є... Ну, так, ну, там є конва, умовно кажучи, ти маєш її триматись. І є цільова аудиторія. Ну, і ти, ну, відповідно, розумієш. Тому що воно створено під цільову аудиторію. Так. Ну, більше, якщо це серіал. Ну, до речі, серіал більше свободи, ніж в повному метрі. Тому що серіал може виходити на платформах, типу, ага. І ти можеш дивитися, можеш не дивитися. І коли ти включаєш на платформі, там, до прикладу, та, там, Netflix, то ти вже розумієш, що там, ну, там 18+, там, так, 16+. Так, тобто, так. Хочеш дивитися, хочеш ні. А якщо це йде про повний метр, то там уже треба робити його дійсно популярним. Ну, якби, ну, коротше, цей я баланс. Я про це не думав, це цікаво. Да, треба цей баланс зберігати, щоб воно не війшло там у відверту халтуру, яких теж багато, і відвертий там атракціон попкорновий, ну, це кожному своє, звичайно. І що воно ще й містило думку, і воно було мало художню цінність. Така багатоцільова мета стоїть. Так, і через то це дуже складний жанр. Це, якщо ви подивитесь, можливо, дивились фільм «Вавилон» останній. Я чув, не дивився, так. Там у Бреда Піта є класний монолог, де він порівнює театр і порівнює кіно. І він каже, якщо в тебе, ну, в нього, типу, дружина там театралка якась, він каже, якщо в тебе в театрі прийдуть 1000 глядачів, це буде тріумф. А якщо, каже, в кінотеатр прийдуть, на кіно прийдуть 1000 глядачів, це провал. Ну, так. Ну, і це, типу, такі прикольні, ну, різна різниця в них є. Ну, кіно не для слабаків. Кіно – це дуже, типу, складна робота. Давайте підтримуємо тоді, чи давай підтримуємо баланс нашої розмови в нашій студії і послухаємо наступну пісенну поезію. Ну, давайте, можливо, щось із лірики. Звісно, з по, лірики.
про кохання. Залюбки. Про складність професії. Вічні кіно. Теми. Я коли написав перший сценарій «Схованки», і поки він знімався, я дуже довго сидів без роботи. Я пішов з юриспруденції, а вже привик до свободи творчої, вже назад пригнути не зміг. Сценарії мої не брали, ні канали, ні продакшени, ну, типу, щось не підходило. Я сидів без копійки, і я працював таксистом, коротше. У мене є тачка, я заробив. Але гарний настрій. Я сидів без копійки. Ну, а що? Ну, сидів без копійки, там щось там дружина заробляла і так. Ну, коротше, було скрутно, але ну таке. І я таксував там недовго, але щось там їздив, коротше, по Києву. І ось ця пісня народилась, відповідно. В цей період має вона назву «Уклон». Це не реклама. Вона казала, що його ще не пробачила. Вона казала, що надії не знайти. Але сама при цьому нишком гірко плакала. На задніх кріслах опівнічного таксі. Вона казала, що не може повернутися. Вона пояснювала, рана ще жива. А потім довго так мовчала її слухавка. Немов на тому боці вимкнули слова. Перехрестя і дорогу все укрив вуалью сон і везе її додому, нею ж визваний уклон, і везе її додому, нею ж визваний уклон. І тільки сніг з небес летить, летить і падає. Вона скидає рукавичку і в кутку на запітнілому вікні малює серденько, а в ньому тріщинку, як блискавка криву. На шовковичній ліхтарі, не наче лілії, стулили жовті пелюстки у срібній млі. Вона без решти розрахується готівкою і попрощається із серцем, із таксі. Перехрестя і дорогу все укрив вуалью сон і везе її додому, нею ж визваний уклон, і везе її додому, нею ж визваний уклон. Дякую. Що б ти порадив сценаристам-початківцям? Є порада? Є сценарій для сценаристів-початківців? Не знаю навіть. Не знаю, треба... Ну, а власний досвід тобі щось говорить? Ну, мені пощастило просто. Ну, мені реально пощастило. Я в цьому плані, я щасливчик. Я одразу... потрапив у вищу лігу. Ну так. От, є багато людей, які, ну, у яких шлях набагато складніший, і вони викарабкуються там із таких малобюджетних мелодрам. Але ти потрапив у вищу лігу завдяки своїй прозі, фактично. Тебе вже знали як письменника.
Та ну там ніхто мене не знав особливо. Просто я коли був трохи шок у продюсерів на фільмі «Ей», коли я прийшов і почитали, типу, ну нормальний притомний матеріал. Він каже, ти хто? А я юрист в Житомирі, ага, працюю. А я кажу, ну я юрист, вони такі, юрист, а прикольно. А що ти там? Чи писати вмієш? Я кажу, ну да, ну в мене два романи є. Вони, а, ну хорошо, ну типу, можеш складати літери в притомні слова. Ну так вони мені, типу, допомогли. Ну мені то вони допомогли за власним досвідом. Але щоб про, ну, в індустрію, то особливо, ну, отак. Може, через те, що ти сказав, що ти юрист? Ну, це теж допомогло в схованках особливо. Ну, тому що це кримінальна драма. Ну, так. І... Я знаю, це у мене мама дивилася «Схованки». Да? Да. Ну, таке, так. Да. І це допомогло. А так що, що я можу їм? Не знаю. Це треба кожен конкретний випадок розглядати. Не здаватися, напевно. Це банально так. Це дуже загально. Не те, що банально, а загально. Треба кожен конкретний випадок розглядати. Ну, це, знов, це знов в тобі юрист говорить. Треба розглядати кожен окремий випадок. Вибачте, так, да, я такий трошки, бачите... А, ну, а топ-5 книг, які ти можеш порадити прочитати сучасній молоді? Я кажу не про 15 років, а там років 18-20. А світової літератури? Чи української? Української літератури, в першу чергу. Значить, я би почав, звичайно, із Миколи Вінграновського. Повний збірник поезії, все, що можна знайти, і не тільки поезії, і оповідання. Обов'язково Тарас Прохасько. Угу. Обов'язково Леонід Кононович. Тема для медитацій. Це обов'язково, далі що знайдете. Зрозуміло. А зі світової літератури? Зі світової, ну, якщо говорити про обов'язкові, це значить Фауст Гьоте, це Дон Кіхот Сервантеса і, напевно, я би сказав, що Одіссея. Угу. Гомера. Так, розумію. Да. Всі розуміють, що це не кіно. Так. Угу. Добре. А то коли... Вибачте. Просто в книгах є все, якби. Ти знайшов все для себе? Та там все є. Ну, якби там, ну, все. Є книги за Борхесом. Ні, не за Борхесом, за Джойсом. Цінність кожного твору додає те, на яких книгах він творився. Угу. Ну, це... Досвідчений автор завжди бачить, це від того, це від того, це від того. Але є книги, які виникають з вакуума і направляють культуру в інше русло. Абсолютно. Тобто ти хочеш сказати, що людина абсолютно сама згенерувала все? Так, да. Це Бетховен в літературі, це... Ой, ну, в музиці? Ну, так, да, в музиці. Там, ну, я не знаю, я не великий знавець Моцарта, ну, а... але Бетховен – це геній чистої води, для мене особисто. Там, я не знаю, Брессон в кіно. Ну, те, що як він знімає, Кубрік в кіно, це якісь такі, ну, для мене, я там не от цікаво, ти про кіно говориш, про книги говориш, а таке ж саме питання стосовно музики. Кого ти слухав і хто був для тебе поштовхом в музиці? Кого б ти порадив слухати? Давай так. Ну, я би порадив слухати, даруйте, вибачайте, не сердіться, на українські народні пісні. Чому? Перше, я коли, маленька предісторія, в карантинний рік, 20-й, здається, мене запросили в журі пісенного конкурсу, в якому я переміг. І я оцінював конкурсантів, які виконували власні пісні. І найпоширеніший недолік цих всіх пісень, в них немає історії. В них є просто набір. От ви сьогодні прочитали класний вірш на початку, ну та ж історія. В коротких оцих, ну, так? Це Олеся Долгульов. Ну, дай Бог йому здоров'я. Ну, це ж ціла історія. А там історії нема, просто рима, просто алітерації і так далі. І я кажу, люди, ну, пісня – це не набір рим, це не набір якихось реплік, це в першу чергу історія. І от українські народні пісні якраз містять історію. Там же ж розповідається історія, так, в любій пісні. І я би, ну... Там є драматургія. 100%. Є акти, коротше, є кульмінації, да, є розв'язки. Так. Ось, і
Тому би я точно би радив слухати, і тим паче наше українське, наші українські, бо серце прям аж так відгукується, як... А в машині? Що ти слухаєш в машині? В машині що я слухаю? Так, українські народні пісні я вже сказав, в машині я слухаю... А і пісні українські теж слухаєш? Так, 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 так. Я люблю... Тобто це та твоя музика, та я твоя прям, музика. Я прям, мене на всі там, їхав козак за Дунаю, мене там валить з колонок, і це він нормально там. Це дуже круто. І незвично побачити на дорозі людину, яка їде і слухає фольклор український. Ще колискові автентичні, дуже класні там. Зараз молодь слухає Степана Гігу, ти, до речі, знаєш? Так. Я їх чув ще, я не можу сказати, що їх слухав, я їх чув ще до цього всього, Я от про них чув. Я їх не слухаю. Я чув. Я дуже люблю «На могилі мої посадіть молоду Яварину» Степана Гігі. Ми колись в школі співали. От про неї говорять, до речі, про молоду Яварину. Ми колись в школі співали, коли там вина переберемо, самопала переберемо, і співали «На могилі мої посадіть молоду Яварину». Бо батьки наші співали їх. Копіювання, Да. Вона транслювалась по цьому радіо, такому. І ми її співали. Тепер їх знав, і Вов була знав, «Липи цвітуть, зелені», чи які там. Не слухаю цю музику. Я не можу сказати, що я її слухаю, але я її чув, слухав і, не знаю. Давайте, я би, «Брати Гадюкіня», звичайно. Це, класика, про них так. Не це. Мене з музикою «Брати Гадюкіни». Добре, а якщо ми відкинемо, до прикладу, повернемося до 24 лютого, то, звичайно, це бардівська пісня звідти була. Олександр Галіч. Переслухаю повністю Галіча. І Висоцький не моє, він мені не дуже заходив. Галіч, Булата Куджава, і є такий наш земляк, я не знаю, він помер давно, Віктор Берковський, був такий, з Запоріжжя він родом. І в нього теж дуже класні бардівські теми, були. І оце я їх постійно слухав. І ми готові послухати останню на сьогоднішню передачу композицію музичну. Останню? Так, у нас закінчується час. Добре, останню. Треба щось таке, напевно, не хочеться на негативній ноті закінчувати. Що ж таке? Давайте, можливо... Я заспіваю пісню, яка має назву «Вовк степовий». Там, де небо край чорніє, де у соснах вітер виє, бродить при лихій годині вовк степовий по долині. Хижом ружить сірі очі, голод білі ікла точить, гонить у місця страшенні битва за життя щоденна. Він полює свою здобич, окропляє землю кров'ю, день стрибок і знов кочує, тільки дурень не почує, як виє на зірки уночі вовк степовий. Там, де світлом б'ють вітрини, де підняті вверх вітрила, де крокують у колоні всі нащадки Вавилону, де панує дух кар'єри, де розірвані бар'єри, гонить у місця страшенні битва за життя щоденна. Він полює свою здобич, під щола летить додолу, клітку золоту майструє, тільки дурень не почує, як плаче вночі
на самоті вовк степовий. Мир один під небесами, між людей і між вовками. Той гризе, а той пильнує, той біжить, а той кочує. І в щоденному двобої погубили ці обоє. Щось таке, що серце гріє, лиш самотність виявиє там, на краю землі, де не сплять степові вовки. Там, на краю землі, де не сплять степові вовки. Тимур Гласенко, передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дякую вам. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.